цей твір називається «Серенада» через букву «І», тому що це поєднання двох слів. Поєднання слова «серенада», тобто це твір як присвята комусь, з поєднанням іншого слова, не такого гарного, але яке стосується нашої дійсності, це «сирени». Це така пісня, присвята всім нам з любов'ю. Подружжя піаністка Надія Тішкова та композитор Євген Стецюк 10 років працюють в творчому тандемі. Євген Стецюк говорить, що зараз йому важко писати музику, і на це треба багато часу. Це відбувається дуже часто в повному хаосі. Ти тільки сідаєш, хочеш писати, розклав собі ноти, відкрив кришку роялю, і тут чуєш, що лунає, ти іноді залишаєшся писати, іноді. Якесь є відчуття, що краще, мабуть, піти кудись в більш безпечне місце. Потім ти повертаєшся, продовжуєш це все робити. Надія Тішкова каже, що «Серенаду» Євген почав писати в березні, коли російські війська були під Києвом. І було дійсно страшно нам. Тому процес написання дійсно був нелегкий. За словами Євгена Стецюка, назва музичного твору з'явилась не одразу. Композиторів дуже часто буває така проблема, що вони вже написали музику, і потім дуже довго думають, як твір назвати. Це навіть іноді складніше придумати гарну назву для твору, ніж його написати. Раніше було все набагато простіше, тому що соната номер один, соната номер два, соната номер три, концерт, симфонія. Зараз все ж таки треба трошки слухачу допомагати, і от назва вона має це робити зараз. Тому, коли ти кажеш назву, що назва твору «Сиренада» через букву «І», люди починають думати, задумуватись, і в них з'являються якісь свої образи, якесь своє розуміння. І таку складну музику, я сподіваюся, вже набагато легше слухати. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.